У Києві пройшли масові мітинги за все і проти всього – під Нацбанком, Верховною Радою та Кабміном. В урядовому кварталі мітингували ошукані вкладники банків та невдоволені новими тарифами споживачі. Ошукані вкладники банків? І що вони там вимагають? Покажіть, будь ласка. Стоїмо за тарифи, щоб не повішали. Більше пенсії. І щоб вернули нам євро в осінь. Щоб лучше жити була. Значить, на вулиці Києва вийшли ошукані вкладники низьких тарифів на пенсії за курс євро, як у 2008 році. Я ж нічого не переплутав. Я вложив в банк Бондарєва. А який у нього банк? Євро. Слушайте, проходите, потому что я вам не хочу сейчас на душе болеть. Банк душа болит. Проходите, я не хочу вам сейчас. Хто ж їх таких розрізнених зміг зібрати? Ми об'єднали тих людей, і вони між собою об'єдналися. Всі, з усіх банків. Пані Тимошенко, ви впевнені, що варто про це говорити відкрито? Бо кажуть, що цих людей збирали за гроші? Соціальними мережами Facebook та ВКонтакті ширилися повідомлення із пропозиціями постояти на мітингу за 120 або 150 гривень. 125 гривень. Расчет розв'язок. І що Тимошенко на це сказала? Зараз кажуть, що це п'яні люди, яким дали гроші. Ні, це ваша боротьба. І люди були справжні. Стоп! Стоп! Інакше вони не виставляли залізні паркани навколо адміністрації президента. Вони би не привозили колектори. Це просто унікальне явище, яке народилася влада. Вони розправляються з людьми. Вони налітають, як стая просто стерв'ятників. Дітей викидають в мороз на вулиці. Колектори – це просто унікальне явище, яке народилося влада.